Запорізька хірургиня Марія передчасно закінчила навчання у Києві у військово-медичній академії і одразу відправилася рятувати життя до рідного Запоріжжя. Нині дівчина працює як в госпіталі, так і на виїзді. У мене був достроковий випуск, і я працюю з початку війни, з березня місяця. Мій випуск повинен був бути в червні, але почалась війна і нас випустили в березні вже. Марія каже, була одразу готова рятувати травмованих військових, важче їй з цивільними. В академію поступають, мені здається, люди, які вже десь там на підсвідомості це розуміють. Найважче, коли ти на виїзді приймаєш цивільних і дітей цивільних. Оце найважче. Коли військові, ти до цього вже якось звик. А от коли діти, це, звісно, важко. Зараз Марія ознайомлюється з новим мобільним шпиталем, де стабілізуватимуть, оперуватимуть та евакуюватимуть поранених військових. Якщо буде графік, то ми будемо всі по черзі з лікарями працювати. Якщо будуть виїзди, якісь вони будуть, я думаю, 100%, то так, будемо супроводжувати і працювати в цьому мобільному шпиталі. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.